На початку серпня в читальній залі Слов'янської центральної бібліотеки відкрилась виставка на честь видатного українсько-російського художника Аполлона Мокрицького. Виставка була створена силами співробітників центральної бібліотеки. Їх мета проста – залучити якомога більше людей до творчості та ознайомити читачів з відомою особистістю, без вкладу якої світ би не знав Тараса Шевченка як художника. Всі ми знаємо Тараса Шевченка, але такий цікавий факт, що саме Мокрицький ввів Тараса Шевченка до петербурзьких шкіл. Саме він познайомив його з Брюловим. І Мокрицький також вів свій славнозвісний щоденник, в якому він записував, занотовував все, що відбувалося з ним в житті. І найголовнішим кредом його стало те, що він хотів стати великим живописцем. В своєму щоденнику він одного часу написав про те, що «нехай я буду бідний та простий, але ж я буду вільний і чесний». Мокрицький дуже відома людина, і всіх читачів, якщо вас зацікавив ця людина, ми запрошуємо до бібліотеки познайомитися з ним ближче, з його роботами. Окрім творчості Аполлона Мокрицького, цього тижня на Слов'янській бібліотеці можна познайомитись із феноменом «Ліворуких людей». Цікаві життя із історії відомих шульг світу стали темою ще одної виставки. Це свято було започатковано ще у 1992 році за ініціативи клубу шульг Великобританії. Всім відомо, що зараз на даний момент ліворуких людей вже не перевчають, бо це дуже психолог відзначає, що це люди дуже активні, це дуже талановиті люди, дуже творчі, і люди досягають дуже великих вершин. На нашій виставці ви можете ознайомитися з найвідомішими людьми. Це була і Мерлін Монро, це був і Марк Твен, і це був і Рахманінов. Хто дуже хоче познайомитися з ними ближче, ми просимо вас також приходити до бібліотеки, до читальної зали і подивитися на цих людей. А ось центральне місце у роботі бібліотекарів міста зараз займає збір пластикових пляшок. Як не дивно, непритаманне для бібліотекарів завдання колективу Слов'янської ЦБС прийнявся виконувати дуже відповідально. А ось ціна велика, всеукраїнська акція зі збору та переробки пластикових пляшок і крашок зможе подарувати військовослужбовцям, постраждалим в АТО протези. Лише 5 сотень звичайних пластикових крашок і матеріалу для одного протезу кінцівки достатньо. Наша бібліотека совместно с клубом волонтеров «Славянские девчата» узнала в социальных сетях о том, что в Украине проходит такая акция благотворительного фонда «ОВС» называется. Это акция «Собери крышки на протез воину». Дело в том, что крышки много места не занимают. Мы их выбрасываем, они загрязняют нашу природу, в том числе и пластиковые бутылки. А вот принеся к нам в библиотеку эти крышечки, мы можем реально оказать помощь нашим бойцам. 500 таких крышечек – это один протез. В принципе, Донецкая область за 3 дня может насобирать количество таких вот крышечек. Поэтому мы обращаемся ко всем неравнодушным жителям нашего города, чтобы они приходили в библиотеку то ли в читальный зал, то ли на первый этаж такие бутылки стоят, и поддержали нашу акцию «Допомога починається з тебе». Збираємо крышки на протезы для наших воинов.